сьогодні ми в такому гарному піднесеному настрої, тому що все ж таки маємо своє професійне свято, проте трішечки не знаємо його історії. Ми не знаємо, звідки воно пішло, чому саме 16 листопада ми його починаємо відзначати, і взагалі, яка місія нас, як телеведучих, як журналістів, як радіоведучих. У цьому медіапросторі сьогодні ми з цим питанням розберемося з нашим таким навіть відомим, я б сказала, ранковим гостем. Олександр Савенко, український журналіст, державний громадський діяч, заслужений журналіст України. Я б сказав би, що легендарний у нас сьогодні гість. Доброго ранку. Доброго здоров'я. Це все про мене? Так. І там навіть, знаєте, ось такий був список, але в нас ефірний час не дозволяє все ось одразу. Тому про цей список зараз якраз і порозмовляємо разом із вами. Я, ви знаєте, хочу сказати, що 70 років тому, правда, не 16 листопада, а 5, оскільки нам у цьому році, українському телебаченню, 70 років. Так от, набагато раніше, ніж це було зроблено в Москві, перша телевізійна передача була зроблена в Києві із Хрещатика 26, де мені пощастило працювати багато десятків років. Так от, знаєте, ведучі як привіталися в цей перший день? Чесно, ні. Значить, вони сказали: добрий вечір, шановні телеслухачі. Ага, тобто телеслухачі. А ви ж радіо, так? Ну, звичайно. Ну, телеслухачі, ну, люди просто не знали, що таке телебачення. Телебачення тоді, ну, скажімо, із наших телеслухачів, глядачів, звичайно, пам'ятають люди старшого покоління, які були тоді телевізійні приймачиці. Вони називалися КВН. Там екранчик був такий малесенький, як хлібинка. І для того, щоб можна було щось на ньому побачити, попереду ставилася така от лінза. Ну, це не просто лінза, якщо ми візьмемо от, телевізійні приймачі такого старого зразка, коли був випуклий такий екран, так от стояла отака от лінза, випукла, куди наливалася вода, і через цю от воду люди дивилися. І сьогодні я десь, я не пам'ятаю, якийсь канал, ну, у нас же канал «Правда» тут, так, у нас же тільки «Правда». Так от, трошки журналісти переплутали. Вони сказали, що перша передача українського телебачення – це був парад з нагоди річниці Жовтневої революції. Ага. Це не так. Цей парад відбувся 7 листопада. А 5 листопада була перша передача, коли сказали: «Добрий вечір, шановні телеслухачі». І ось тут одразу ж питання. Тобто 5 листопада у нас відбувається перша телепередача, а ми святкуємо зараз, ну, на сьогоднішній день, 16 листопада. Чому ось так це сталося? Чому так сталося? Ну, річ у тім, я не буду говорити, що ще тоді, в 90-ті роки, ми починали, так би мовити, цей от процес декомунізації. Але всі журналістські свята, ну, вони мали так чи інакше, вони мали відгом від тих комуністичних часів. От, скажімо, День преси, партійно-радянської преси, був 5 травня, відзначали. Чому? Тому що 5 травня 1912 року Ленін із своїми більшовиками випустили газету «Правда». Чому саме 5 травня? Тому що 5 травня народився Карл Маркс і так далі. І потім, розумієте, вже за часів Незалежної України, ну, треба було, звичайно, це змінити. І, ну, Леонід Макарович, ми передамо йому привіт, він зараз лікується в Німеччині. Я думаю, що «Правда» тут, ви ж через супутник ідете. Ми усюди. Значить, він нас сьогодні побачив. Він правильно зробив, що підписав цей указ. Але цей указ не має історичного підложжя. Чому? Тому що, ну, от скажімо, що трапилося 6 червня? Багато журналістів про це теж не знає. 6 червня 91-го року Національна спілка журналістів України була прийнята в Міжнародну федерацію журналістики. Ну і що? А що, у нас не було русалки Дністрової 1837 року? Чи у нас не було в 1860 році, не було у нас альманаху, який був виданий в Санкт-Петербурзі Пантелеймоном Кулішем і ще живим тоді Тарасом Шевченком? Знаєте, як він називався? «Хата». Чому не звідти починається історія української журналістики? Чи, скажімо, 12 грудня 1905 року в моїх малесеньких Лубнах Полтавської області була видана перша політична газета, яка на Україні,
на території царської Росії, яка називалася «Хлібороб». Вийшло, наклад був на ті часи просто неймовірний. 5 тисяч примірників. У Київ з Лубен возили, в Петербург, в Варшаву. Вийшло 5 номерів, 4-й був заарештований жандармами, а 5-й закрила цензура. А в нас, давайте, 6 червня, бо прийняли журналістів України у міжнародну спільну. А можливо, потрібно було тоді, знаєте, зробити, от, щоб було свято телеведучих, окремо радіоведучих і от саме окремо журналістів. Можливо, таким би чином було б краще, щоб у кожного своє свято, якщо ми говоримо. Я не думаю так. Тому що, ну ви розумієте, це вже наші професії всередині нашої професії. Тобто ми залежні одне від одного, по суті. Ну, звичайно. Ну, скажімо, ми ж не будемо набирати там свято комп'ютерного набору в пресі, да? Не будемо. Чи ще там верстальника. Не будемо цього робити, не будемо. Значить, історія цього свята, мені дуже приємно, що мене, правда, часто називають батько свята, так, там, родоначальник. Ну, приємно себе так називати, але я був не один. Значить, 28-го, ну, ці дати нічого не мають значення великого, але 28 серпня президент України призначив мене президентом Укртелерадіомовної компанії туди. І якось випадково абсолютно мій тодішній заступник Віктор Володимирович Пасак сказав, каже, що є інформація про те, коли перша передача українського радіо відбулася. Я кажу, а де, хто? І він говорить, ну ці документи є у Івана Гавриловича Мащенка. Нехай йому буде добре на тому світі, тому що людей такої колосальної потуги, як Іван Гаврилович, це історик українського радіо, українського телебачення, дослідник, теоретик. У нього там кільканадцять книжок про нашу з вами історію професійну є. Ну, людей такого масштабу сьогодні в Україні просто немає. Я щасливий, він був моїм вчителем. І потім, уявіть собі, мені 39 років, я стаю президентом, а мій учитель – мій підлеглий. І я його запрошую, кажу, Івана Гавриловича, там говорять, що є якась інформація про перше… Він каже, є. І приносить мені. Я зараз дуже жалкую, Івана Гавриловича з нами вже немає, жалкую, що не пам'ятаю по батькові того чоловіка, який нам прислав із Харкова. Пам'ятаю, що це Юрій Артеменко, по батькові не пам'ятаю. Не плутати із колишнім головою Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Та людина пише, що 16 листопада 1918 року у місті Харків відбулася перша передача українською мовою українського радіо. Ну, то сам Бог велів схопитися за цю дату. Я поїхав до президента Кучми і розповів йому про це. На відміну від Кравчука, який просто підписав указ про встановлення Дня журналістики, мені Денисович запитав, каже, підложжя історичне є? Я кажу, є. Яке? Я йому почав розповідати. Все, готуй швиденько проєкт указу. Я повертаюся о 22.00 на Хрещатик 26. Нікого на роботі вже нема. І Віктор Володимирович Пасак, я його посадив за Оптіма, була така, знаєте, електронна машинка, електрична. І от він одним пальцем набирає цей проєкт указу. Як зараз пам'ятаю, на цих от Оптімах був такий сильний удар, що пробивало навіть папір пробивався. Пробивався папір, і буква О, вона пробивалася наскрізь. Ми написали цей проєкт указу, зранку я його завіз, а потім почалося найцікавіше. Ну, це детективна історія. Я не знаю, скільки в нас часу. Серйозно? Ну, тоді так. Ну, це те, про що не знає практично ніхто. Таким чином, правда тут відкриває цю от таємничу історію створення нашого професійного свята. Через пару днів дзвонить мені керівник управління адміністрації президента Леонід Васильович Підпалов і каже, Саша, приїжджай, треба завізувати проєкт указу. Я приїжджаю і з жахом бачу, що це ніяка не моя пропозиція. Там написано, запровадити 16 листопада, день працівників пошти, зв'язку, телебачення і радіо. Я кажу, а це що, хлопці?
Я шаную професію листоноші, але ставити на один щабель телефонних зв'язківців, листонош із радіо, із тележурналістами, кажу, хлопці, я це підписувати не буду. Ну як, ну тишко, ну чому, ну навіщо? І починаю їм говорити про те, що ну довідайтесь, якщо ми вже знайшли, коли перша передача українського радіо, знайдіть, коли була, значить, виготовлена перша українська марка, чи перший український конверт, чи перша українська поштова станція, де ми знаємо, що вона на Подолі вона була тоді зроблена. В році 365 днів. От на вашу думку, чому вони так вирішили об'єднати тому, ну тоді? Ну це бюрократія, розумієте? Річ у тім, що зв'язківці давно, іще за часів президента Кравчука, намагалися собі зробити своє професійне свято. І все щось відкладали, відкладали. До речі, мій попередник, теж згадаємо його, Миколу Федоровича Ахмакевича, він теж намагався через Кравчука зробити наше професійне свято телевізійників і радистів. Йому це не вдалося. З яких причин, я не знаю, але не вдалося. І от коли тут, ну, ми Хрещатик 26, а Хрещатик з іншого боку, ці поштарі, він каже, давайте. Я кажу, ні-ні-ні. Ти можеш навпроти одного. Да. Баба Яга проти. Ну що ти, ну давай, ми будемо. Я кажу, ні-ні-ні. Я розвернувся, розсердився, поїхав на телебачення на своє. Проходить пару годин, дзвоник. Цей телефонний апарат називають інфарктним, бо це урядовий телефон. А один є, так стоїть апарат, де немає ні номерів, ні кнопок, нічого, тільки герб. Це той телефон, по якому може дзвонити тільки президент, тільки голова Верховної Ради, ну і прем'єр-міністр. І цей телефон дзвонить. Я піднімаю. З вами зараз буде говорити президент України. Добре. І Леонід Данилович з місця в кар'єр каже, що в тебе 7 п'ятниць на тиждень? Я кажу, почекайте, на якому тижні і які п'ятниці? Та от, то ти хочеш свято, то ти не хочеш свято, ти можеш визначитися. Ну я от те, що розповів зараз вам, я розповідаю президенту. Президент каже, логічно, 360, ну з ними домовляйся. Я кажу, Леонід Данилович, а може зробимо навпаки? Ви їм перезвоніть, скажіть, і все вже був, всі про все домовилися. Ні-ні-ні, Саша, домовляйся з ними сам. Ну, я ні, що я буду домовлятися? Дзвонять мені знову хлопці із адміністрації, приїжджаю туди і знову за рибу ті самі гроші. Я кажу, ні, не буде цього. Не буде, розвернувся, знову поїхав. Тоді вже перезвонив мені, він тоді був помічником президента України Володимир Литвин. Дзвонить, каже, приїжджайте, треба питання вирішувати. Я кажу, Володь, ну не буде діла такого, або так, або ніяк. Приїжджай, я приїжджаю. І Володимир Михайлович говорить, ну добре, я з тобою, в принципі, згоден, давай пошту викинемо. Я кажу, так викинь і зв'язок викиніть. Ні-ні-ні-ні, вони давно просили. Я кажу, ні, я добре, що викинули пошту, але давайте тепер щось думати з зв'язком. Не домовилися, я встаю вже, починаю нібито виходити, Володимир Михайлович доганяє, підожди, давай компромісне рішення. Давай зробимо день працівників телебачення, радіо і зв'язку. Мені вже нема куди діватися, розумієте, тільки кажу, і ще одна маленька коректорська правка, редакторська. Давай все-таки, оскільки це день радіо, давай зробимо день, без зв'язку не вийшло. День працівників радіо, телебачення і зв'язку. Наступного дня, це було 15 листопада 94-го року, наступного дня о 9-й годині дзвонить знову цей інфарктний телефон. Леонід Данилович сам говорить, я тебе вітаю як засновника, як родоначальника, ти перша людина, яку я вітаю з тим професійним святом. Спасибі, поклав трубку. Дзвонить телефон не інфарктний, а інсультний. Це просто, ну така ж наша з вами журналіст, сотка. І міністр зв'язку Олег Подольський каже мені, Саша, а що у нас за спільне професійне свято? Я йому починаю розповідати. Він каже, а при чому тут зв'язок? Я кажу, Олеже, іди сам, домагайся тепер свого окремого свята, я уже свою місію виконав. Таким чином... Там розглядали потім, правильно? Ні, так воно є. Ну, ми спершу відзначали це разом із зв'язківцями. Ну, там аргумент був який. У нас, ви знаєте, що по Україні розкидано 137 оцих от веж. Ну, у нас найбільша на Дорогожичах. Так, на Дорогожичах вона 396 метрів. А от, скажімо, якщо їхати в бік моїх рідних Лубен, там от в Іванкові стоїть, там меншенька. Це, у вас як... в Рівному є так само Антон. А ви з Рівного? Та-та-та. Боже, у вас така класна була
там телевізійна радіокомпанія Рівне. Рівне 1 чи? Я не знаю, ні, Рівне 1 то було комерційне, державне. Ага. Андруша Велесик, передаємо йому привіт. Геніальний абсолютно журналіст, класний. У вас була найменша компанія в Україні. 134 чоловіки. Радіо і телебачення. Всього на все, 134 людини. Що, ну так дивіться, щоб ви знали. На Хрещатику 26 у 94-му році, коли я туди прийшов, в цьому маленькому приміщенні, ну воно взагалі-то не таке вже й маленьке, але там було 4 тисячі журналістів, ого, інженерів, операторів і так далі. 2500 – це телебачення, і 1500 – це радіо. А взагалі по всій Україні нас було 11500. Клас. А тоді ще, коли ми забрали концерн РРТ до себе, ну тоді аж страшно подумати, ну це дві кадровані дивізії, розумієте? У нас було 18500. А ну, скажіть, будь ласка, в чому різниця тоді свято День журналістики і День телерадіомовлення? Якби ми ж пов'язані один з одним? Ну, пов'язані, звичайно. Ну, нам же з вами краще. Ми маємо нагоду підняти чарку 6 червня і маємо нагоду таку зробити 16-го. Річ у тім, ну це спеціалізація. Що б там не говорили, все-таки телебачення – це найпотужніший засіб масової інформації. Ну, що там говорити? Ну, президент Зеленський став президентом тому, що був один плюс один. Був у нього 95-й квартал, був фільм «Слуга народу», де президент їздив на велосипеді і дуже симпатично так от прищепочкою собі. Сьогодні він щось так не їздить на велосипеді на цьому. Ну, мабуть, не сподобалося. От просто, знаєте, цікаво зрозуміти взагалі місію зараз сучасного телебачення. Ви є взагалі, якби, як правильно сказати? Чи її виконує телебачення, чи не виконує? Так, ось все ж таки цікаво розібратися в тому плані, чи на сьогоднішній день ми виконуємо свою місію як телебачення, яке має інформувати, яке десь має розважати. Ох, і запитання ви задаєте в святковий день. Мені б не хотілося, так би мовити, розчаровувати наших глядачів, але вони, думаю, що знаються і без мене. На мою думку, знову таки, вона суб'єктивна, мені здається, що за великим рахунком сучасне телебачення не виконує своєї соціальної, суспільної місії і ролі. Можна все, що завгодно говорити про комуністичні часи. Можна все, що завгодно говорити про цензуру, яка бодай була, свободи слова не було. Але телевізор тоді був якимось таким, розумієте, вікном у щось, крім пропаганди, яку ми викидаємо, да? Був віконцем у щось світле. Сьогодні давайте проаналізуємо роботу будь-якого каналу. Да? Скажімо, ви там знайдете серйозну розмову про нашу культуру, про нашу історію, ну, про літературу. На каналі «Правда» тут з Ранечком ми говоримо про культуру. «Правда» тут, так, але, скажімо, от, є у вас передача? Я знаю, що нема, але задам запитання. Я журналіст, маю право з вами. Так, звичайно, звичайно. Скажімо, от, у нас в Україні 12, ну вже кажуть, менше, бо вимирають вже люди, 11 мільйонів пенсіонерів. Щоб розуміти, що таке я своїм студентам, завжди кажу, що сама по собі цифра, вона нічого не говорить. Якщо я скажу, що 11 мільйонів пенсіонерів – це півтори Білорусії, от тоді щось доходить. Розумієте? То, скажімо, от на вашому каналі є передача, яка розрахована на літніх людей. Нема. Я хотів таку передачу, коли з 10 по 17 рік був генеральним директором центрального телеканалу, це на Хрещатик 26. Я хотів зробити таку передачу. Ми хотіли із Станічкою Цимбал, до речі, Тетяна Васильівна Цимбал, це легенда українського телебачення, дзвонила мені, і я кажу, Танічка, не можу говорити, іду на «Правду тут». Вона каже, Боже, передай хлопчикам, я дивлюся їхню ранкову передачу, вони такі чудові, привітай їх, будь ласка, із святом. Дякуємо, так, пані Тетяна, дякуємо. Клас, дякуємо. За такі приємні і ви переказочки. Ви знаєте, я, от хотіли ми з Танією зробити передачу, яка була б такою світлою, яка б називалася, ну, російською мовою, українського відповідника такого не знайшли, «Добро пожаловать в старость». Старість – це, ну, це золото. Ласкаво просимо в старість. В старість. Ласкаво просимо в старість. Теж, до речі, хороше. Дуже гарно звучить. Да. І розумієте, говорити, що,
Ну, це не тільки, як наші бабусечки десь там в селах сидять перед цим, біля тину, ручечки отак вони поскладали і сидять, і думають, коли ж вечір буде, прийшов вечірочок, так воно приходить. Є старість активна, є люди, які, от скажімо, Валік Щербачов, геніальний наш спортивний журналіст. Валічка, привіт тобі. Ми сьогодні про нього на ефірі згадували. Бачите, ну, це мій друг, я був студентом. У Ворошиловграді, нинішній Луганськ, проходив практику, там 2 місяці у нас практик було, раз і два. І до нас із Києва приїхав Валік Валентин Щербачов, Валентин Васильович, коментувати футбол. То на нього там дивилися отак, я в тому числі. І раз, раптом волею судєб, ну туди-сюди, Валя, я президент, Валя редактор, розумієте? Ну Валя легенда, геніальний чоловік. Йому вже за 70 років. І він лазить на Еверест. Він ходить по пустелях Гобі. Розумієте? І розповісти, що є у нас отакі от пенсії. Ну, він, правда, він працює на телебаченні. До речі, якщо хочете, я словечко замовлю, і він до вас прийде. Я якраз хотів це сказати. Ну, я ж теж телевізійник, я ж ваші думки читаю. Розумієте? От я не зміг цього. Я, генеральний директор, я не зміг зробити такої передачі у себе на каналі. Не зміг. То грошей не вистачає, то те, то сьогодні. Суспільне телебачення. Як ви вважаєте, воно в нас є? Складне запитання. Нема. У нас є телеканал, який ніхто не дивиться. Яке вони лозунг проголосили, або як зараз модно говорити, мотто. Значить, що ж вони там казали? Рейтинг – ніщо, довіра – головне. Правильно. Але, хлопці, ну ви ж логічно, бодай подумайте, яка може бути довіра, якщо у вас немає рейтингу? Рейтинг – це ж рейтинг дорівнює. Це що? Це аудиторія. Як ти будеш впливати на людей, якщо тебе ніхто не дивиться? Я не кажу, що я найкращий, найгеніальніший. Ну, десь так частково сам про себе можу думати, але про це говорити не буду. Біля дзеркала, знаєте, коли кажуть психологи. Ні, період дзеркала я вже пройшов. Розумієте, от дивіться, потреби Національної телекомпанії України на рік були 200 мільйонів гривень. Так? Нам бюджет давав 18,5, трошки там заробляли 20. Цебто 10% від потреби. При всьому цьому ми умудрялися входити в першу десятку по рейтингу. Хоча рейтинг – це теж окрема розмова. Наші глядачі не знають вже, як він формується. Ми зробимо про наступну бесіду. Ну, це просто катастрофа. Уявіть собі, от в мої тоді часи це було 1200 телевізорів, засекречених, вони стояли по всій Україні. І це означає таким чином, що називається ця панель 50+, по-людськи, як це говориться. В населеному пункті, де мешкає більше 50 тисяч людей, стоїть один такий пристрій. І от що ця от сім'я дивиться, що дивиться все це місто. Ви можете уявити, що от мої Лубни, там 45-50 тисяч, там стоїть один телевізор, і це означає, що всі вони дивляться одну програму. Ну ідіотизм. Сьогодні але кращого нема. І ми знаємо, яким там скандал був величезний, як приходили до людей, платили, сказали оце, увімкніть отакий канал, і от він, нате вам інший телевізор, а оцей нехай буде там, Інтер чи Плюси, нехай буде по всьому. Розумієте? Ну це ж корупція, це ж так би мовити. Пане Олександре, ви побачите нас, будь ласка. Ні. Тема дійсно цікава. Про ці рейтинги, про побудову телебачення, взагалі, щоб наші глядачі так само знали, як допомогти правді тут стати кращими, ми розкажемо наступного разу, коли у нас буде з вами зустріч. А на завершення ми б хотіли вас попросити привітати всіх, хто причетний до цього свята. От від вас все ж таки. Ви бачили, з чого починалося телебачення і радіомовлення? Я не такий старий. Ну... Мені ж не 70. Ви були засновником цього свята, тому... Так. Я був одним із засновників, скажімо скромніше. Ну, що вам сказати? Телебачення... Я в журналістиці я пройшов усе. Я був кореспондентом, завідуючим відділом, відповідальним секретарем, головним редактором газети, президентом телекомпанії, міністром державного телебачення і радіомовлення, генеральним директором інформаційного агентства. Мене важко чимось здивувати. Журналістика взагалі-то це така професія, яка забирає в нас все. Яка забирає в нас, ну, за великим рахунком, навіть життя. Я в 50 років, коли мене Ющенко звільнив із посади президента Національної телекомпанії, я побачив,
Я побачив, що в мене вже великі діти виросли. Вони росли без мене. Я побачив, що в мене не молода, але дуже красива, розумна дружина. Я побачив, що почув, що взимку сніг під твоїми ногами він скрипить, що є зорі на небі. А решта все в мене забирало тільки моя робота. Розумієте, це робота, яка забирає у нас власне життя. Але якщо ти у нас забереш оцю роботу, то так, навіщо тоді це життя здалося? Таким чином, шановні дорогі мої телевізійники, радисти, я щиро здоровлю вас із нашим професійним святом. Дякувати Богу, ну і моїм колегам, а також мені, що це свято є. Відзначайте його, будьте здоровими, будьте правдивими. Намагайтесь працювати так, як працює правда тут. Це не реклама, це не реклама. Ну і взагалі добра вам, хороших гонорарів. А якщо немає гонорарів, то пристойної зарплати, а не таку, як нам виставляють, особливо це в державних було цих. Добра вам, добра і зі свят. Дякуємо вам вкотре за перегляд цього відео. Ми стараємося робити для вас якісний та корисний матеріал, і тому будемо вдячні, якщо будете залишатися нашими друзями. І також не забувайте ставити вподобайки, писати коментар і поширювати відео між своїми друзями.